На півтора року за грати відправив суд екс-президента Перу та його дружину. Ув'язнення попереднє на час розслідування. Ульян Туумалу, який керував країною з 2011 по 2016, звинувачують у корупції. Підозрюють, що він отримував гроші від колишнього президента Венесуели Уго Чавеса та бразильських будівельних компаній на фінансування своєї партії під час виборів. З посади Умалу пішов з низьким рейтингом, попри те, що запровадив соціальні програми для бідних. Рішення тримати колишнього президента і його дружину під вартою суд пояснив необхідністю не дати їм втекти від правосуддя чи вплинути на нього. Я розумію, що є причини для запобіжного ув'язнення для Ульян Туумалу та Надін Аларкон. Цей указ передбачає 18 місяців ув'язнення у запобіжній в'язниці.